їх високоповажності президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Чеської Республіки Петр Фіала. Vážení paní a panové, vaše excelence, prezidente Ukrajiny, pane Volodymyre Zelenský a předsedo vlády České republiky, pane Petře Fialo. Ceremonie підписання. Ceremoniál podpisu. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Чеської Республіки Петр Фіала підписують спільну декларацію щодо євроатлантичної перспективи України. Президент України пан Володимир Зеленський а předseda влади České republiky пан Петр Фіала підписують společnou deklaraci k evropské perspektivě про Україну. Церемонію завершено. Церемоніал є укончен. Заява президента України. Дякую. Шановний пане прем'єр-міністр. Президента України. Шановний пане прем'єр-міністр, шановні журналісти, присутні, міністри, шановні гості, радий вітати сьогодні друга нашого українського народу і справжнього захисника європейських цінностей, прем'єр-міністра Чеської Республіки Петра Фіала. Дуже важливо, що цей візит відбувається саме зараз, коли Україна зазнає підлих російських ударів по цивільній інфраструктурі, передусім по наших енергетичних об'єктах. Тільки за один ранок цієї доби 50 російських ракет. Прем'єр-міністр особисто побачив, що означає такий терор, і яку шкоду цей терор завдає Україні і саме звичайному нашому цивільному населенню. Я дякую вам, Петре, за вже надану допомогу нашій державі, за готовність посилювати підтримку, щоб подолати наслідки російського терору, і за готовність посилювати тиск на Російську Федерацію, яка своїм терором викреслює себе з міжнародних відносин кожного дня. Росія свідомо йде на ескалацію, і таке нарощування агресії Росії заслуговує жорсткої реакції всього світу, як на національному рівні, так і на рівні міжнародних організацій, об'єднань, держав. Росії не місце в G20, Організації Об'єднаних Націй та інших структурах, які були створені саме для захисту миру і співпраці між націями. Очевидно, що Росія лише цинічно експлуатує всі такі відповідні структури для прикриття своїх злочинів. Будь-який злочинець повинен відповідати за скоєне ним. Сьогодні ми скоординували наші кроки у тому, що стосується посилення санкцій проти Російської Федерації за терор і притягнення Російської Федерації до відповідальності, тобто створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України та міжнародного компенсаційного механізму, який забезпечить відшкодування усіх завданих російською війною збитків за рахунок російських же активів. Наші сьогоднішні переговори з паном прем'єр-міністром були, як завжди, змістовними, корисними для обох наших народів. Дуже дякую вам, пане прем'єр-міністре. Звичайно, ми обговорили оборонну співпрацю. Ми будемо її тільки нарощувати. Окремо зупинилися на питаннях посилення протиповітряного і протиракетного захисту, а також захисту від дронів, які російські терористи придбали у своїх спільників в Ірані. Коли ми разом з нашими партнерами забезпечимо захист українського неба на 100%, це стане однією з фундаментальних гарантій нової європейської системи безпеки, оскільки позбавить Росію значної частини її ескалаційних можливостей. Обговорили також залучення Чехії до підготовки наших військових і проекти по будівництву та ремонту військової техніки. Це посилює захист України, дає нову силу Чехії, а також забезпечує Чехію новими робочими місцями і технологічними можливостями. Дуже детально
говорили сьогодні про також відбудову нашої держави, наші потреби для ліквідації наслідків російського терору, наслідків від цього терору, усіх руйнувань. Ми цінуємо схвалення урядової програми в Чехії щодо відновлення нашої країни, а також готовність Чехії взяти патронат над Дніпропетровською областю. І я дякую Чехії за готовність працювати вже зараз для відновлення дуже конкретних об'єктів, зруйнованих чи пошкоджених російськими терористами. Сьогодні підписано кілька важливих документів. Особливо відзначу нашу спільну декларацію щодо членства України в НАТО. Це перший такий документ, який ми ухвалюємо з метою прискорення нашої євроатлантичної інтеграції. Ми зафіксували цією декларацією, що будемо посилювати співпрацю, щоб забезпечити стандарти НАТО в Україні. Чехія підтвердила, що підтримує нашу державу в тому, щоб ми стали повноправним членом Альянсу, як тільки це дозволять умови. Будемо працювати, щоб такі спільні декларації були ухвалені і з іншими державами, і іншими членами НАТО. Я дякую всім нашим чеським друзям. Особисто дякую пану прем'єр-міністру за лідерство в цьому питанні. Це те, що наближає Україну та всю Європу до довготривалого миру, до безпеки. Обговорили сьогодні з паном прем'єр-міністром увесь спектр нашої взаємодії в рамках Європейського Союзу. Чехія головує в Раді Євросоюзу, і ми відчуваємо, наскільки сумлінне і змістовне це головування. Я дякую Чехії за підтримку України в питаннях про виділення європейської макрофінансової допомоги для нашої держави, а також за реальне сприяння нашому процесу євроінтеграції. Сподіваюсь, ще на етапі чеського головування ми побачимо оцінку Єврокомісією виконання Україною 7 рекомендацій, які були надані нам, і ясність щодо початку переговорів про вступ України в ЄС. І ще одне, про що варто сказати саме сьогодні. Ми бачили щиру підтримку європейцями України на вулицях, а дійсно багатьох прекрасних європейських міст. Одразу після початку повномасштабного вторгнення, навесні, влітку, звичайно, ми вдячні кожному і кожній в Європі, хто виходив на вулиці, хто виходив на свої площі, площі своїх міст, захищаючи мир для України, не тільки для України, все ж таки для всієї Європи і світу. Особливо ми вдячні тим, хто і зараз продовжує такі акції, вони дуже важливі, акції на підтримку України і наших цінностей, спільних європейських цінностей. Напередодні візиту пана прем'єра в Празі відбувся саме такий мітинг. І дійсно десятки тисяч людей були на площі. Я дякую усім, хто вийшов на ці площі, щоб нагадати, що Європа має бути сміливою, має бути справжньою і дійсно може перемогти у цьому протистоянні. Впевнений я, переможе. Коли європейці разом, нашу свободу усіх на континенті ніхто не зможе відібрати. Роль Чехії, роль Праги у захисті миру і людей, які постраждали від війни, вже стала історично вагомою. І саме це відзначила Україна спеціальним званням, яке присвоєно місту Прагу. Місто-рятівник. Ще раз дуже дякую за підтримку. І ще про одну нагороду. Я хочу, щоб цей орден, і зараз про нього буде детально, орден Ярослава Мудрого першого ступеню символізував цю історичну вагу наших відносин, відносин України і Чехії, України і Європи, які досягнуті завдяки вашим зусиллям, пане прем'єр-міністр. Шановний Петре, я вітаю вас, слава Чехії, слава Україні. Указом президента України за визначний особистий внесок у розвиток українсько-чеського міждержавного співробітництва, підтримку незалежності та територіальної цілісності України. Розгорнутим президента України за významný mimořádný přínos v rozvoji ukrajinsko-české mezistátní spolupráce za podporu nezávislosti a územní celistvosti Ukrajiny.
Нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого першого ступеня Петра Фіалу, прем'єр-міністра Чеської Республіки. Це визнаменává řádem knížete Ярослава Мудрого prvního ступня Петр Фіала, předseda влади České republiky. Президент України Володимир Зеленський. Президент України Володимир Зеленський. Заява прем'єр-міністра Чеської Республіки. Prohlášení předsedy vlády České republiky. Шановний пане президенте, милий Володимире, пані та панове, хочу сказати, що дуята несмірно си вважаю тето почті і я сприймаю чеському люду Чеської Республіки цю нагороду як оцінку Чеській Республіці та чеському народу за ту підтримку, яку ми надаємо українському народу. Ми, звичайно, дуже цінуємо цю винагороду від вас, пане президенте, шановний Володимире, як людини, яка стоїть на чолі українського народу, і ви бороните свій народ від несправедливого нападу. Дуже приємно, що члени нашого уряду мали змогу зустрітися сьогодні з українськими своїми колегами стосовно питань співпраці та довгострокових відносин між нашими країнами. Можливо, символічно, що ми приїхали в той день, коли знову були масовані обстріли Києва, так само, як і інших українських міст. І це нагадує нам, чітко нам демонструє, що переживають наші українські друзі кожного дня. Наскільки складною є вся ця ситуація? І наскільки потрібно, щоб ми не лише думками, а й конкретними кроками, конкретними діями підтримували українців. Дуже радий тому, що пан президент Зеленський знайшов час за таких складних умов зустрітися зі мною та з членами нашого уряду, щоб ми змогли проговорити всі ті важливі речі, які ми проговорили, для того, щоб ми змогли провести цю зустріч в Києві. За той час, який ми були тут востаннє, багато речей змінилося, але те, що тут сталося, це мужність українського народу, це відстоювання демократичного світу, свободи, території, всього того, на чому будується демократія. Ми будемо надалі підтримувати Україну, тому що ми бачимо, що на сході України дії Росії стають більш агресивними, і політика Росії стає більш агресивною, і вона проявляється в тому числі тими нападами на енергетичну інфраструктуру, які ми спостерігаємо в тому числі сьогодні. І це все не тільки ті моменти, які стосуються військових, це стосується цивільних, вони страждають. І з членами уряду ми мали змогу бачити наслідки таких нападів. Розвалені будинки цивільних осіб – це реальність, у якій зараз живе Україна в ці дні і в цей час. Саме тому надзвичайно важливо, щоб Україна отримувала безпосередню допомогу військову, гуманітарну, економічну, щоб вона отримувала міжнародні гарантії та запевнення, щоб Україна мала ясну перспективу вступу до західних структур, до НАТО, до Європейського Союзу. Чеська Республіка, безперечно, є партнером, на якого Україна у цих питаннях може покладатися, тому що ми розуміємо цю потребу і важливість цього кроку для України, в тому числі для стабільності та безпеки у всій Європі. Так само пан президент згадував, що Україна
буде нашим пріоритетом у рамках нашого президентства у Європейському Союзі. І ми у всіх органах будемо вітати ті кроки, які вже були зроблені Україною у напрямку наближення до членства у Європейському Союзі. Я особисто заслухав презентацію, які щодо кроків, які Україна вже зробила в напрямку до вступу до ЄС, і це запевнило мене, що Україна вже досягла великого прогресу у цих питаннях. І те прагнення України до потрібних реформ, воно не є лише декларативним, ми бачимо конкретні кроки, тож я переконаний, що ми мусимо підтримувати її в цьому і позитивно реагувати на ці зрушення. Також я дуже радий підписанню нашої спільної декларації, і від Чеської Республіки мушу сказати, що ми будемо всіляко підтримувати цю декларацію. Чеська Республіка підтримує програму гуманітарної та реабілітаційної відбудови України на 2023-2025 рік, що дасть змогу підтримувати Україну у наближенні до стандартів Європейського Союзу. Але ми також маємо говорити і про підтримку, якої Україна вимагає прямо зараз. І це військова підтримка, і ми будемо робити тут всі кроки, які ми зможемо зробити, які є необхідними. А також необхідно, щоб Україна отримувала економічну допомогу, тому що ми бачимо, що їй не вистачає коштів для фінансування економіки. Відповідно, ми бачимо схвалення програми на 3 мільярди євро. Відповідно, ми розуміємо також і визнаємо потреби України в енергетичному секторі, зокрема генератори та інше енергетичне обладнання, яке має бути поставлено в найближчій перспективі. Я дуже радий, що сьогодні ми мали такі продуктивні переговори на рівні двох урядів, а також під час цієї зустрічі з паном Зеленським та його командою. Ми мали змогу обговорити про дуже конкретні речі щодо нашої співпраці в найближчі місяці у сферах оборони, енергетики, охорони здоров'я. І я впевнений, що це буде вигідно обом країнам. Хочу ще раз подякувати пану президенту Володимиру Зеленському за нагороду, яка надзвичайно для мене важлива, яка надзвичайно для мене приємна. Дуже радий, що в нас була така продуктивна зустріч, такі продуктивні переговори, і я вже очікую на наші наступні зустрічі і сподіваюся, що наступного разу, коли я приїду до Києва, це вже буде вільна земля, яка буде славити свою перемогу у цій війні. Шановні журналісти, ваші запитання, будь ласка, Укрінформ. Запитання до пана президента Зеленського. Після того, як сьогодні вранці з українських портів вийшло 12 суден із зерном, прес-секретар Путіна заявив, що без Росії реалізація цієї угоди стає ризикованою і навіть небезпечною. От як ви оцінюєте таку заяву? Це погроза, чи це запрошення до перемовин? Чи готові ми пропонувати партнерам обійтися без Росії, щоб позбавити її шансів для такого зернового шантажу? Дякую. Дякую за запитання. Безумовно, я думаю, що світ в цілому вже звик до тих чи інших риторик агресивного характеру з боку офіційних і неофіційних представників Російської Федерації. Хочу нагадати, що в зерновій ініціативі існує дві паралельні домовленості, чи два документи. Перший документ трьохстороннього рівня – Україна, Організація Об'єднаних Націй і Туреччина. Тут від трьох суб'єктів я не чув, щоб хтось з чимось був не погоджений і хтось хотів би зупинити зернову ініціативу. Тож тут ми продовжуємо, як ми втрьох і домовлялися. Є інший документ між Російською Федерацією, Туреччиною і ООН. Я не впевнений, що той документ Туреччина або ООН порушували, бо вони не зацікавлені в тому, щоб принести голод в країни Африки або Азії. Тож, безумовно, те, що Росія говорить, що вона виходить з цієї ініціативи, говорить, що вона виходить з домовленостей тих
трьох сторін. А це говорить безумовно, що саме вона порушує їх домовленості. Я впевнений, чи буду вірити, будемо вірити, що партнери зможуть заспокоїти цю риторику Російської Федерації. Ми зі свого боку продовжуємо зернову ініціативу, тому що розуміємо, що несемо у світ, несемо стабільність на ринку харчової продукції. Дякую. Друге і останнє запитання, будь ласка, CNN, Прима, Чехія. CNN, Prima News. Пане президенте, що ви можете сказати для біженців, які виїхали з України в Чеську Республіку? Мають вони повертатися якомога скоріше, не чекаючи завершення війни, чи чекати? І, пане прем'єре, також, чи маєте ви вже якісь конкретні часові розуміння того, в яких рамках буде відбуватися співпраця? Дякую вам за запитання. Я так розумію. Петро, can you answer first? Okay. Дуже дякую вам за запитання. По-перше, хочу подякувати чеському суспільству за те, що так тепло приймають Україну. Біля 450 тисяч, це останні цифри, які мені сказав Петро, біля 450 тисяч українців та вимушено переміщених осіб зараз знаходиться на тимчасово. Вірю в це, що тимчасово знаходиться на території Чеської Республіки, з них десь 100, я так розумію, 120 тисяч знаходяться в Празі. Що я можу сказати? Незважаючи на те, що ставлено дійсно прекрасне, тепле, як до своїх рідних, хочу сказати, а вже ж ми дуже зацікавлені, щоб наш народ повертався додому. Я не можу сьогодні просити громадян України, тимчасово виїхавших за кордони нашої держави через війну, щоб вони повертались. Жінки, діти. Я думаю, що це сьогодні їх вибір, і я не можу сьогодні гарантувати всім безпеку, тому що це війна. Війна, яку розв'язала одностороння Російська Федерація і виключно на території нашої держави. Я можу сказати, що для нас важливо, щоб наші люди були в Україні, для нас важливо, щоб вони працювали в Україні, для нас дуже складно тримати економіку України в будь-якому форматі стабільності у час війни, і тому це дуже важливо, щоб наші громадяни були в Україні. Я впевнений, що всі повернуться, як тільки дозволить безпекова ситуація. Для цього нам потрібна більш розвинута air defense інфраструктура захисту нашого неба, безпеки для наших школярів. Тобто це розвинута також інфраструктура будівництва побудованих вже бомбосховищ тощо. Тобто викликів багато, електрики зараз мало, все не так просто, але ми тримаємось і зацікавлені, щоб після війни все населення було в державі. Я думаю, впевнений. Не думаю, я впевнений, що так і буде. Не після війни, тут помилка, а після перемоги. Дякую. Нашої перемоги, щоб уж точно все я сказав правильно. Ця зустріч дала нам змогу обговорити співпрацю у окремих сферах, і ці сфери цілком зрозумілі. Ми маємо інтерес працювати у сфері оборони, а також у сфері охорони здоров'я, у сфері енергетики, а також ядерної енергетики, а також транспорту. Вже деякі проекти тривають, і ми у сфері оборони ми будемо продовжувати працювати над їх поглибленням. Ми сьогодні домовилися про подальші кроки на наших міжурядових зустрічах, і у нас буде засідати комісія, яка в 2021 році засідала, комісія щодо співпраці у сфері промисловості, економіки та інших питань. І ми сподіваємося, що ця комісія продовжить свою роботу після сьогоднішніх переговорів. І з іншого боку, декларація з боку України про ще більше бажання відкрити свій простір для чеського бізнесу – це дуже позитивний сигнал для чеських компаній, і вони скористаються цією можливістю. Ми будемо у цьому
цьому напрямку продовжувати нашу роботу для того, щоб з одного боку ми допомагали Україні, а з іншого боку, щоб ми мали спільну взаємовигідну співпрацю, яка буде не лише просто в найближчий час, а яка буде довгостроковою для того, щоб дозволила розвивати відносини між Україною та Чеською Республікою. Дякую.